Глобальна комп'ютеризація крокує 21-м сторіччям, і скарбниці паперових знань бібліотеки не є виключенням. Сьогодні міська дитяча бібліотека отримала у подарунок новий ноутбук та принтер. Дуже багато заходів, які проходять в вашій бібліотеці, вони видаєте такий поштовх іншим бібліотекам трошки нагалужувати те, що втрачено, тобто прививати любов до книги. А книга, вона є такою запорукою майбутніх досягнень кожної дитини. І я впевнений, що за допомогою цього пристрою це стане ближче і до дітей так само, і ми зможемо разом робити ту справу, яку ми робимо з вами сьогодні кожен день. Міська дитяча бібліотека своїм яскравим зовнішнім виглядом і насиченим наповненням давно радує містян. Нова оргтехніка не лише покращить якість роботи бібліотекарів, а й стане у нагоді читачам. Хочу дуже подякувати за те, що до проблем бібліотек сьогодні небайдужі депутати. Дуже приємно отримувати такі подарунки. Вони нам стануть у великій нагоді. У наш час інформатизації неможливо обійтися сьогодні без техніки. Ноутбук, який ми сьогодні отримали, принтер, який отримали, все це допоможе нам іти у ногу з часом. Депутати і раніше допомагали бібліотеці, тож сьогоднішні подарунки не перші і не останні. Ми з ініціативою, звичайно, поступаємо, не дожидаючи запросів, привезли оргтехніку для улучшення роботи, качества обслуживання наших дітей. Ми постійно допомагаємо людям, к нам обращаються не тільки якісь там відділення бібліотеки, обращаються жильці, ми жильцям допомагаємо. Міська дитяча бібліотека і надалі буде розвиватися, аби залучати юних кременчужан до читання книжок. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.